хто знову з нами. В ефірі телевізійний проєкт «Подружки». І, звісно, що ми, вибачте за тавтологію, ваші подружки. Відкриття культурно-освітнього центру Угорщини на Прикарпатті – подія знакова. Особливо все це привабливо тим, що до Франківська прибув генеральний консул Угорщини Йозеф Бугайло. Я особисто пам'ятаю добре, як на культурно-мистецькому фестивалі «Карпатський простір» пан консул куховарив і тим самим допомагав прикарпатцям та гостям міста зрозуміти краще культуру угорської кухні. Тож висновок – культура об'єднує і тримає за долоні. Дивимося, як це відбувається наживо. Сьогодні у вас святковий є офіційний візит, як я розумію, відкриття культурного центру Угорщини на Прикарпаття. Взагалі, як Угорщина, ну, ви як її представник, як вона йшла до того, щоб от, ну, відкривались такі культурні центри на Західній Україні, зокрема, ну, на Закарпатті само собою, в Чернівцях, є в Хмельницькому, Хмельницький це взагалі ближче до центру України. Як ви покроково йшли, рухались до цього? Можливо, у вас є якийсь секрет того, як успішно збирати етнічних угорців навколо культури, єднати їх? Ez egy nagyon fontos kérdés valóban a magyar hagyományok, tradíciók és a kultúra megőrzése. Én azt gondolom, hogy ugye az ungvári magyar főkonzulátushoz tartozik ez a konzuli kerület is, mint ahogy a lembergi konzuli kerület, vagy akár Csernivci is. Azon dolgozunk, hogy a alapvető konzuli munka mellett természetesen ápolni kell a hagyományokat, kultúrát. Ennek érdekében igyekszünk minél több rendezvényt elhozni Kárpátalján túlra is. Вітаю, скажіть, будь ласка, як ви готувались до сьогоднішнього заходу? Чесно кажучи, я готувалася дуже змістовно, тому що, як я вже казала, ця подія те, що товариство дістало своє приміщення, і таке дуже гарне приміщення, для нас це дуже велика подія. І, звичайно, що ми готувалися, старалися якнайкраще презентувати своє товариство, показати, що ми вже встигли за ці 4 роки, показати, що ми ще хочемо зробити, ну, для того, щоб заявити про себе. Aki őrzi a magyar hagyományokat, őrzi a magyar nyelvet, őrzi a magyar kultúrát, nagyon fontos, hogy a anyaország részéről minden támogatást megkapjon, ezért nyitottunk egy olyan magyar kulturális és oktatási központot itt Ivano-Frankivskban, ahol ezt ez a magyar közösség megteheti. Összejöhetnek hétvégére, társas rendezvényeket szervezhetnek, kulturális eseményeket, megemlékezhetnek a nemzeti ünnepeinkről, tehát mindenképpen összetartó az a közösség, és ennek az összekovácsolása a jövőben is ennek. Вітаю. На вашу думку, у чому полягає особливість відносин між Прикарпаттям та Угорщиною? Доброго дня. Дякую за запитання, воно дуже гарне. На мою думку, відносини Угорщини і Прикарпаття, вони дуже цікаві. Адже, як сьогодні неодноразово наголошувалось, Прикарпаття – це саме той край, який є мультикультурним, який колись входив в частину Австро-Угорської імперії, і тут є дуже багато елементів угорської культури. І це є такий край, з якого ми можемо брати багато прикладів в тому плані, як будувати містки між націями, між країнами, між різними культурами, а не будувати стіни. На вашу думку, чому важливо бути присутнім на таких заходах і як за останні півроку покращились відносини між Україною та Угорщиною? Я вам скажу, мабуть, не так важливо бути присутнім на якихось заходах, як займатися інституційним розвитком міжнародних зв'язків між різними країнами, і, зокрема, між країнами Європейського Союзу та Україною. Якщо у вас йде мова про україно-угорські стосунки,
то наразі хочу відзначити, що вже в місті Івано-Франківську, Івано-Франківській області вже протягом 5 років функціонує почесне консульство Угорщини в Івано-Франківську. Тому наша співпраця була, є і буде такою ж плідною, яка вона була до цього часу. Досить активно консульство допомагало нам відряджати діток, сімей, учасників АТО на відпочинок в Угорщину. Це правильно і безумовно, що також важливим напрямком є співпраця в економічній царині, інтенсифікація наших торгівельних зв'язків. Milyen fajta tervek vannak a jövők vonatkozásában, és amikor indult ez az ötlet tőle, ez a kniga dobra, akkor ezt azt gondolom, hogy mind a nagykövetség Kijevben, mint pedig az ungvári főkonzulátus ezt felkarolta, támogatta, és lehetőséget biztosítottunk arra, hogy ezt folytatódjon, hiszen ez egy nagyon jó projekt. Mint ahogy a legelső volt a gyerekek a békér összefogás, ahol egyfajta olyan rócsót tartottak szerte Európába, aminek a kiindulása a Kijev volt, a háború megszüntetése érdekében, az a végső állomása pedig a Vatikán volt. Ezek olyan kezdeményezések, ahol a gyerekek el tudják mondani a saját problémájukat, véleményüket például. Z jakými труднощами доводилося стикатись на посаді консула, зокрема, можливо, ну, ви ж працюєте з нашими звичайним українським населенням, окрім того, що несете ще й свою рідну дипломатичну місію, ну, представляти Україну Угорщину на території України. І в чому ці труднощі проявлялися? Egy nagyon picit vissza az időben, 2017-ig semmilyen problémánk nem volt, két ország viszonya, mondhatjuk azt is, hogy csodálatosan működött, majd 2017. szeptemberétől azért a két ország viszonyában a némi nemű felhők láttak megjelenni. Én azt gondolom, hogy az elmúlt időszak nagyon nehéz volt, mind a magyar, mind az ukrán diplomácia számára. Azt gondolom, hogy azon dolgoztunk, hogy a párbeszéd az folyamatos legyen, álljon meg. Зараз іде форум у Давосі, економічний форум. Зокрема, ну, наше керівництво теж туди поїхало, поїхало з керівництво Угорщини. Чи можете ви в двох словах сказати, яку ж міжнародну політику Угорщина зараз буде озвучувати на цьому всесвітньо відомому форумі, де лідери різних країн світу і відомі меценати-бізнесмени, ну, висловлюються і хочуть співпрацювати між собою? Rendkívül meghatározó minden ország számára. Szerencsére az elmúlt időszakban 2010-től számítva Magyarország egy egyre évről évre erősödő gazdasági hátteret tudhat maga mögött, ami egy picit nagyobb lehetőséget, nagyobb mozgásteret biztosít. Én nagyon bízom benne, hogy azok a nemzetközi folyamatok nem fogják még egyszer olyan helyzetbe sodorni a világot, hogy lesz válság, föl kell készülni egy nehezebb folyamatra, és reméljük, hogy a magyar gazdaság ugyanilyen stabil lábnáló lábra álljon, és stabil olyan szomszédja legyen Magyarországnak, ami partner bármibe is, és Magyarország ebben érdekelt, mi ezért támogatjuk Ukrajnát, legyen az bármilyen törekvés EU irányba, NATO irányba, de azt gondolom, hogy folyamatos támogatást kap a szomszéd Magyarországtól. Так чітко от в економічному плані ви вбачаєте партнерство України, Угорщини, тим більше зараз прийшло нове керівництво, можливо, вже якісь кроки вони зробили на зустріч. 2016-ban ez a gazdasági fejlődés megállt. 2016. novemberében volt egy Groisman-Orbán találkozó Budapesten. Ezen a találkozón a két miniszterelnök legalább, nem emlékszem pontosan, de több mint 20 pontban megállapodtak, hogy milyen gazdasági fejlesztéseket kellene megvalósítani. Sajnálatos módon ezekből mind a mai napig nem valósult meg semmi. És ez nem Magyarországon múlt. Én nagyon bízom benne, felső szintű találkozó, ezt ki tudja mozdítani a holpontról, és elkezdjük azokat a
fejlesztéseket megvalósítani, amivel valóban tudunk előrébb lépni, legyen ez autópálya, legyen ez határmenti infrastruktúra, legyen ez hulladékfeldolgozó, legyen ez bármi is egyébként, amit akkor a miniszteri találkozó. Від серйозних питань до більш легких. Карпатський простір, відомий фестиваль на Прикарпатті у нас. А минулого року було дуже цікаво спостерігати, як ви бограч готували. А цього року що готуватимете, чи приїдете взагалі? Тому що казали, що зі зміною керівництва, на жаль, карпатський простір, ну, якось інтерпретується, але я бачу, що він буде жити завдяки Богдану Струтинському. Асоні, як ходіть, везете і шмат теж копчане. Ерно Кешкін дуже активно не підтримує в свій час. Так, дуже простір, на колеги, де біжу, буде не ходіли. Az a kérdés, hogy részt veszem Magyarország ismételten ezen. Én azt gondolom, hogy szerintem igen. Én nem tudok olyan jól főzni, mint az Ernő. Tehát Keskeny nagykövet úr kiválóan főzött, én nem tudok annyira. Én legfeljebb csak kukta lehetek, ezért csináltunk bográcsot. Tehát nem gondolom egyébként, hogy én most egy gundel palacsintával vagy... Vже в четверте Міжнародний фестиваль мистецтв «Карпатський простір» крокує Україною. Це одна з найпотужніших історій, яку проживає сьогодні сучасна Україна. Я щасливий з того, що сьогодні ми маємо таку велику, рекордну кількість країн, які приїхали до нас на Прикарпаття. Тому що Карпатський простір – це фестиваль великих можливостей. Це фестиваль, який об'єднує людей за різними смаками, за різними проявами мистецтва, яке є в світі. Тому мистецтво не потребує ніякого перекладу. Воно, як кажуть, душа розмовляє з душею. Я щасливий з того, що ви є серед нас, тому що фестиваль дарує найкращі стандарти, які є в світовому мистецтві. Я дякую вам за цю бесіду. Сподіваюсь на те, що ви дуже скоро завітаєте до нас на Прикарпаття, і, зокрема, в культурний центр Угорщини на Прикарпатті. Вам, любі Прикарпатті, я бажаю бути в гарному завжди настрої. Обіцяю не менше цікаві зустрічі надалі. І дивіться, як завжди, актуальне в інтерв'ю. Па-па! Олє, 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 олє. Це дівчата. Звичайна мова вболівальників гри у футбол. Поки ви, дівчатка, вивчаєте фанатський сленг, я маю дещо цікавіше. О, а звідки це у тебе? Дівчатка, все просто. Восени наша продюсерка запросила Максима до інтерв'ю. А тут хоп хей-ла-ла-лей. Максим згодився дати на майстер-клас. Ну і по дорозі до місця
проведення відповів на звичайні буденні запитання. А ще ловив на уявних воротах в центрі Франківська м'яча, і то вам не будь-якого. А точно волейбольного, тобто Олеся перепутала і взяла на той м'яч? Неважливо, найголовніше у нас вийшов гарний сюжет. Привіт! Напевне, ви дізналися, де ми є? Так, ми в Івано-Франківську. І саме тут, в центрі Станіславова, нам призначена зустріч від відомого українського голкіпера, вихованця ФК «Динамо», екс-гравця збірної Азербайджану. Хоча ні, висловлюється інакше. Подружки, як би там не було, завітає на зустріч до Максима Вайло. 1, 2, 3! Привіт, Макси, як доїхали? Доїхав хорошо. З поїзда тільки утром приїхав, все хорошо, благополучно доїхав. Як вам було змінити Азербайджан на західну частину України, а вищу лігу футболу на футбольний клуб «Калуш»? Ну, скажем так, что в Азербайджане было хорошо, все там здорово встретили, все провел хорошо, и сборы, и тренировки, и в команде было все хорошо. И приехал так же самое сюда, это футбольная жизнь, здесь никто не знает, где окажется завтра, скажем так. Поэтому, может быть, завтра я вообще окажусь в другой части Украины, тут уже не угадаешь. Як у вас складаються відносини із керівництвом, колегами по команді, з ким ви найбільше товаришуєте? Я хорошо пришел в команду, все хорошо меня встретили, с руководством команды, сама команда. И со всеми хорошо общаюсь. Нет такого, чтобы я как-то с кем-то по-особому общался, с кем-то по-другому как-то. Со всеми одинаково, все мы семья, скажем так, и все делаем одно дело. И чи ви разом порушували встановлений режим по секрету? Нет. Нет, это все можно нарушить режим только можно тогда, когда нету тренировок, это в отпуске, допустим, и то с умом, самое главное с умом, потому что есть люди, футболисты, которые не с умом это делают, и потом, сами знаете, все это видят. Поэтому профессиональные футболисты, они, когда идет чемпионат, ни в коем случае ничего не нарушают. У мене є футбольний м'яч. Пропоную вам навчити мене пас давати, а може якихось футбольних комбінацій. А потім давайте я спробую вам гол забити. Запомню одну таку річ. Ты правша, левша? Правша. Правша? Запомни, становишься, значит, так опорную ногу ставишь возле мяча. Угу. Вот так, буквально пару сантиметров. И замах, и вот самое главное, вот этой частью, внутренней частью пробить. Туда, куда ты хочешь пробить, допустим. Вот я хочу в стенку, допустим. Я направляю туда, и он возвращается. Так же самое, ты должна направить свою щеку на человека, кому ты хочешь дать. А ну, пробуй. Опорная нога возле мяча, левая. Вот. Щекой бей по мячку. О! Вот! Правильно! Коли вам було приблизно так років 12-13, як ви тренувалися і що саме сильно змінило ваші погляди? Тренировали, как и сейчас тренируемся. Там, у каждого тренера своя специфика работы. И у кого-то на тактику, у кого-то на физику и так далее. Разные. Но в 13-12 лет у меня была больше тактическая работа и больше, как голкипер, больше вратарской работы проводил. И, ну и с командой там тоже тактические и удары, футбол тоже делали. Вашей дитячей мрией было что самое? Ну, стать знаменитым футболистом, играть на очень высоком уровне, попасть в сборную. У каждого такого футболиста такая мечта, если честно. Ну и параллельно заниматься какими-то тоже делами. Не на футболе жизнь не заканчивается, правильно? Надо еще какие-то дела быть, какие-то бизнес какой-то или еще что-то. В основном футбол, добиться высоких результатов. От и мы пришли до місця призначення. А ще питання. На собаках відточували індивідуальні тренування? Чи це більше привілеї таких тренувань, як форварда Рональдіньо? Тренувалися з чотирма лапами улюбленцями? Скажемо, да. Тренувався. Так, чисто для себе, на удовольствие, поігратися. Вони ж теж м'ячики люблять, як і я. Дівчата, я таку книгу прочитала, такий фільм дивилася.
Олю, годі базікати, коли на цю кінострічку пускають з обмеженням 16+. Ну і що, все одно потрапила за допомогою батьків і подивилася, як розгорталися події у старовинному Станіславові. «Фелікс Австрія» – це саме той роман Софії Андрухович, на основі якого було відзнято кінострічку «Віддана». А давайте і вже сюжет переглянемо. Прем'єрний показ фільму «Віддана» за участі усієї творчої групи зібрав нас сьогодні разом. Стрічку презентуватимуть письменниця Софія Андрухович, режисер та продюсер та, звісно, актори. Екранізація українського народу «Фелікс Австрія» Софія Андрухович, яка отримала визнання як книга року. Про життя та кохання відданої служниці Аделі у будинку доктора Ангера. Витончене вбрання, вишикані страви, променади. Але що станеться тоді, коли ілюзія зникне і замість неї прийде реальність? Саме про це запитаємо. Незважаючи на те, що ви є полькою, вам довелося зіграти роль сирітки Стефи. Чи ваш герой з вами схожий у реальному житті? Так, є трошечки схожа. Ну, я не українка, я 100% польська. Мой дядек, такий прадядек, он тутай з околиць Станіславова, але то далека, давна історія. Также у мене так тют-тют крві з України. Стефа то така трудна постать, бо вона така вражлива. I jednocześnie bardzo silna, bardzo mocna. I ja gdzieś tak się zastanawiałam, jak zagrać tą postać, bo ja najstarsza z mojego rodzeństwa. Ja mam takie w mojej rodzinie taka maleńka siostra, mały brat i ja zawsze musiała być taka, że wszystko musiałam zrobić. Ja kiedyś też pracowałam jako kelner, jako oficjant w restauracji i to jakoś tak szukałam w swoim życiu takich momentów, które mnie łączyły ze Stefą. Скажіть, будь ласка, яких тонкощів варто зрозуміти глядачеві, переглядаючи саме цей фільм? Так, саме Міністерство Держкіно України, Міністерство культури призначило аудиторію 16+, але треба ще пам'ятати, що «Фелікс Австрія» – це книга, яка рекомендована до читання для учнів загальноосвітних шкіл 11 класу, а для гуманітарних шкіл і класів – для обов'язкового читання для 10 класу. І мені здається, це не пов'язано з тими оголеними сценами, з яких ви бачили у трейлері, тому що там нема чогось такого, що може якось погано вплинути на дитину. Вже 16 років – це дуже такий вже зрілий вік. Моє ім'я Стефанія Чорненько. Я служниця. І це моя історія. І повселі не вчоби. Кажуть, дивне. Наша пані віддала своє життя якійсь іншій пані. Аудиторія відданої – це вже люди, які полюбляють кіно, красиве, які читали роман, люди 16+. Я дуже люблю цю роль відданої, це дуже красива роль, вона роль панянки, вона така дуже гречна, особлива. Мені дуже подобається ця роль і ні, я не хвилювалась, я думаю, що це в мене нова буде аудиторія. Ви могли працювати де інде, була б тільки ваша воля. Тобі там не місце. Зались. Вона не хоче, щоб ти йшла. А ти? Я теж не хочу. Саме події фільму відбуваються в Станіславові. Головний герой з Івано-Франківська, а також авторка роману з Івано-Франківська. Тому у мене немає очікувань в плані того, щоб потім критикувати чи розхваляти фільм. Так? Я вважаю, що це вже подія. Вітаю, мене звуть Каріна і це телевізійний проєкт «Подружки». Подружки? Подружки. Ви є актором драматичного театру імені Івана Франка і ще доволі успішно будуєте свою кар'єру кіноактора. Тож, чи легко вам було у цьому фільмі «Віддана» зіграти свою роль?
Так як я професійний актор, то професійному актору легко і грати і в театр, і в кіно. Там свої правила, свої умови, але було легко так. Важко було організаційно, тому що в період зйомок ночую або, ну, звичайно, якщо я тут працюю в театрі, то вдома ночую, а якщо над фільмом, то там в Києві і в дорозі. Чи легким був тандем з режисером? І чи все-таки, чи були суперечки на знімальному майданчику? Суперечок, як таких я не пам'ятаю, суперечок був конструктив. Все в розумінні, був пошук творчий. Тиждень подруги пережили ми не дарма. Це складно пояснити, але все ж це все дає кльову платформу для поштовху вперед. Потрібно просто заплющити очі, переходити до п'яти і відчути себе у рідній кімнаті вдома. Хоча, можливо, ти насправді на стадіоні мільйоннику, очікуєш на вирішальний гол для твоєї команди. І якщо твій дах раптово протікає, потрібно, не хвилюючись, приговорити вголос: «Я зможу, бо все буде добре, адже хто як не я?» Та зрештою байдуже, що саме думатимуть інші, коли ми це зробили, а значить так і має бути. Навіть якщо вас дещо дратує, просто крикніть: «Посміхайтеся частіше!» І світ повернеться до вас кращою стороною.